Доброго ранку, в прямому ефірі Таврійські новини у студії Оксана Хлєбус. У Херсоні відбувся фінал 10-го конкурсу «Битва талантів». 20 конкурсантів змагалися за право виступати цього року на День міста. Як визначали переможця, дивіться далі. Річна Валерія приїхала разом з батьком з Великої Олександрівки. Дівчина співає, батько акомпонує на гітарі. Мені дуже подобається ця група та репертуар, тому перша пісня, яку я послухала цієї групи, це якраз таки «У мене немає дому», і тому я вирішила співати цю пісню. Я впевнений, що моя донька співуча, красива, талановита. І іменно з цією піснею я маю надію, що все в нас отримається. З 83 номерів до фіналу журі обрало 20. Переможці визначають у двох номінаціях – діти і дорослі, розказала Валентина Кравченка, організаторка конкурсу. Ідея створення виникла ще коли була студенткою. Проводили такий, були активні студенти, і виникла така ідея об'єднувати молодь, давати їм розвиток і влаштовувати такі молодіжні культурні заходи в нашому місті. Було звичайно важко відбирати їх, було багато. Було видно талановиті діти, так. Трошки шкода було маленьких, які прагнули співати перемоги, але правила є правила. Досить багато разів ми були на сцені, також у минулому році ми брали участь також у битві талантів, але не отримали перше місце. Сподіваємося, в цьому році буде зовсім інакше. Представники танцювальної студії «Чустайл Денс Компані» були переможцями четвертої битви талантів. У нас сьогодні саме маленька учасниця. У нас сьогодні найменша учасниця, якій 4 роки. За всі сезони битви талантів жодного разу не було дитини такого віку. Серед конкурсантів – танцювальний колектив «Віва Дансер». У ньому займається 300 дітей. Зараз на цьому конкурсі у нас приймають участь 50 діточок. Добре, який вік у нас цей? Вік змішана у нас категорія – з 6 рочків і до 14. Мені дуже подобається, коли після танцю ти станцював і тобі хлопець. Аліна Кравченко участь у конкурсі взяла вперше. Її номер називається «Дірка в шкарпетці». Студентки просто обешили. Як ви себе держите? Де ви воспитувались? В самому лучшому обществі. Разве по мені це не видно? Ми довго вибирали репертуар і знайшли такого шикарного автора, як Фелікс Крівін. І у нього дуже багато таких творів, і мені саме припав до душі номер про дірку в шкарпетці. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. У номінації «Діти» перемогла Валерія Олійник. Вокал у категорії «Доросле» перемогу розділили «Trio and 2K» та колектив естрадно-спортивного танцю «Віва Дансер». Приз глядацьких симпатії отримали колектив Dance Club Active, і в інтернет-голосуванні перемогли Viva Dancer. В Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості о 13-й годині розпочнеться гала-концерт та нагородження переможців фестивалю творчості дітей з інвалідністю «Ми все можемо». Детальніше про захід телефоном розповіла Катерина Корчагіна, організаторка заходу. Фестиваль проходив по різним номінаціям, тому переможців у нас забагато. Всього учасників фестивалю до 350 дітей. Переможців 186 дітей. Номінації у нас були такі. Виставка декоративно-прикладної творчості дітей з інвалідністю, спортивні ігри для дітей таких і смотр художньої самодіяльності. На цю годину у мене все. Наші кореспонденти будуть працювати на заході, і репортаж ви побачите в наступних випусках новин. А зараз передаю слово до ранкової студії. Зустрінемось о 13:30.